Спокій розгореться, поки цеплятка нагріється. Тепер я діабетик, жінка діабетик, нам треба дієта, нам треба постійно кашу свіжу варити. Житель Банилова Георгій Шинкарюк розпалює вогонь на облаштованій кухні, яку змайстрував сам. Майже тиждень тому у селі вимкнули газ, відтоді готує на ній їжу. Каже, в будинку має газову плитку, втім довелось купити і електричну духовку. Усі ці каструлі треба носити на двір нести, накласти там вогонь, або тут класти, теж тут можна теж накласти. Але там зараз жара робиться мухи, там трошки легше. Оце все треба, це 2-3 години треба бігати. Зараз жінка приходить з лікарні, вона операцію на серце перенесла, тепер ще на око, і що зараз робити, це треба бігати чи підогріти, чи що треба бігати туди. Георгій каже, у листопаді через чергове вимкнення газу жителі села перекривали дорогу. Якщо тепер постачання не відновлять, готові робити це знову. Якщо до тижня не буде газ включений, ми перекриємо дорогу, але так перекриємо, що перекриємо повністю. Це не сенс, що газ перекрили і все. То так і живемо. Так колись тато мій клав ватру, казав, що так дід клав, і так ми кладемо. Діана Винничук виховує однорічного сина. Каже, без опалення немає теплої води, щоб купати дитину. Також витрачає понад 4 години, щоб приготувати їжу на електричній плитці. В будинку живе 8 людей, і на 8 людей наготувати їжі на цілий день на електричній плитці – це не цікаво. Ми платимо за транспортировку при тому, що газу немає. В чому логіка? Де вона? Куди? Я не можу співставити ці два факти між собою. Газу в селі немає, бо перехід газопроводу через річку Черемош має витоки. Таке пояснення компанія «Чернівцігаз» надіслала у сільську раду Банилова, каже секретарка Тетяна Кузяк. Розповідає, проблеми з газопостачанням в селі почалися після паводку 2020 року, який зруйнував газопровід через річку Черемош. Щоб повністю його відновити, потрібно 9 мільйонів гривень. Таких грошей у громади немає. У нас невеличка громада, 4 села. У нас всього наших доходів є 4 мільйони. Тому співфінансувати ми би раді, але реально немає звідки. Кошторис склав таку непідйомну суму. Там вже 9 мільйонів, це нема звідки виділити таку суму. Того поки що це патова ситуація. Із 9 мільйонів газові роботи коштуватимуть 700 тисяч. Решта вартості – це руслорегулюючі та будівельні роботи, каже голова правління «Чернівцігазу» Віктор Горда. За його словами, спочатку мають виконати їх, вже потім монтувати газопровід. Наразі ж усунути витоки на тимчасовому не можуть. Це була вимушена міра, досить ризикована. І вона мала на меті єдине забезпечити наших клієнтів природнім газом в опалювальний період. Насправді експлуатація поліетиленових труб на повітрі заборонена. Це критичний момент, і піти на порушення правил безпеки, насправді ми не можемо. Сільрада Банилова щомісяця пише звернення до місцевої влади, аби звернути увагу на проблему з газопостачанням, каже Тетяна Кузяк. У листопаді минулого року Чернівецька ОДА повідомляла, що уряд підтримав рішення про виділення грошей на ремонт газопроводу Банилів-Джурів. Ми надіслали запит в облдержадміністрацію, аби дізнатися, чи перерахували їх області. Наразі жителі двох сіл не сплачуватимуть за розподіл газу, каже Віктор Горда. Але відновити його постачання зможуть після того, як відремонтують газопровід. До того ж, жителі ще 4 сіл можуть залишитись без газу. Ірина Капуш, Василь Салега. Новини на Суспільному. Буковина.